Це два хлопчика, їм десь 3 місяці. Вони дуже активні, полюбляють гратися і контактувати з людьми, характеризує щенят. У розпліднику службових собак старша інспекторка кінологічного центру головного управління Нацполіції в області Інна Герасимова. Манюнь, іди сюди, іди сюди, іди до мене. У Хмельницькому кінологиня працює з весни 2022 року, відколи переїхала сюди з Донеччини. Безпосередньо в розпліднику з осені того ж року, тоді його саме відкрили. Тепер, каже, це її основний напрямок роботи. Це новий досвід, постійна взаємодія з цуценятами. Це дуже цікаво, вони як маленькі діти, гратися з ними, розвивати їх. Минулого року, зі слів кінологині, з цього розплідника до інших областей України передали 18 собак. Одне щеня лишили собі. Це підопічний Інни Герасимової, однорічний ірбіс породи бельгійська вівчарка Малінуа, натренований на пошук вибухових речовин і зброї. Іншу вихованку, піврічну Хлою породи швейцарська вівчарка, кінологиня готує до пошуку наркотичних речовин, прекурсорів та аналогів. Постійно потрібно займатися загальним курсом дресирування. Тому що, коли ти займаєшся за спецнапрямком, потрібно, щоб собака вміла слухатись, щоб не було проблем при занятті. Поки, каже кінологиня, налагоджує з собакою контакт через ігри. Хлоя, дивіться, гарненька. А ще, розповіла Інна Герасимова, Хлою обрали для реабілітації дітям і військовослужбовцям через її спокійний і неагресивний характер. Влітку до нас приходили дітки-переселенці, гралися з собачками. І це дуже допомагає діткам адаптуватися, відчути якийсь спокій. І після цього ми вирішили зайнятися каністерапією з військовослужбовцями. У нас вже був перший досвід, до нас приходили військовослужбовці. Їм дуже сподобалось, тому що взаємодія з собаками, вона відволікає від проблем, які в них є. Щодня працювати з собаками і змалечку готувати їх до служби, розповіла Інна Герасимова, її свідомий вибір. Говорить, чого б хотіла досягти в професії. Підготувати собаку та прийняти участь у змаганнях та зайняти призові місця. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.